Артисти-аматори народного фольклорного ансамблю «Богатиряни» збираються раз на місяць на репетицію в селі Богатирівка Запорізького району. Більшість з них – люди похилого віку. А нині вони – бійці культурного фронту, а їх зброя – українська пісня. Ой, розвивайся, тай сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Люди приїжджають, звісно, у нас тут є місні із Богатирьова, є з Михайлівки, з Запоріжжя, із Підпорожнянки. Всі з'їжджаються, коли репетиція, всі з'їжджаються ці люди. Так що так ми займаємося, стараємося по вихідним більше, бо в такі дні люди працюють. Ми завжди співали. Мама якось не дуже, а батько, що танцювати, що співати, дуже любив. І він мене цьому навчив. І от як я прийшла в 79-му році, так і сталося. І вже, скільки вже, 43 роки безсменно. По рожденню я руська, а тут я українка. До війни виступали богатиряни по всій Україні. Нині їх гастролі і участь у конкурсах і фестивалях майже припинились. Проте учасники ансамблю збираються на репетиції і готують репертуар до Дня перемоги. Олена Пода, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.